Привет всем, друзья, привет! Итак, продолжаем ловить щуку на живця. Выехал, как видите, в такую непогоду, блин, ё-моё. И дождь, и град даже маленький был сегодня. Ну, взял с собой накидочку. В общем, сейчас нам надо живца впіймати. О, вот речушка такая красивенькая. Ну, опять дождь пустился. Так, ну давайте спустимся. Ой, конкретно спустился. Так, ну-ка правее. Ага. О, тут было колись место в камышиках, а тут будем ловить плотву. Пытался поймать краснопурку или плотву, о, на живця. Ну а забрасывать будем на живца левее там, где сужение йде. И там чуть правее местечко, бачу, тоже есть. В общем, давайте сначала живця поймаем. Я с собой брал бутылочку, обрезал. Чтоб сюда живця слаживать. Ой-ой-ой. Град пішов, друзья. Град, де сейчас покажу вам. Ось. Ой, все, все. На сумке. Град. Ужас, ужас. Оце да, оце рыбалка. Хе-хе. Для рыбака не страшна непогода. Для настоящего. Друзья, пока прикидался. О, дивіться, що впіймав. Капец. Гвоздика впіймав. Ще й за пузо, ё-моё. Це ж надо так. Кинув хлеб, о, щоб живця впіймати. И попалася. Так, давайте отпускаем. Иди. Это ужас. Это просто ужас. Щуку за пузо. Так. Сейчас. Ой, дождик опять начну накрапать. А, да, тучка все зашла. Невелика. Ну було-було, ну такого ще не було. Щуку за пузо на удочку. Ловив живця, впіймав щуку. Ну, це капець, блин. Ой. Так. Так. Леночку надівати. Зад, наверное, надо было, конечно, на спину закинуть под кулек, чтобы не намочить. Быстрей, быстрей, быстрей! Ах, Люба, щука! Таку погоду. Пасмурну, дощ. Щука не любить сонце. Оце, если цілий день пасмурно, можна їхати на щуку. Если не цілий день пасмурно, а если цілий день сонце, то їхати на щуку только на вечір. Так, а ну, не сплювало.
О, пустые все. Привіт лучшим подписчикам всього Ютуба. Так, як ви вже поняли, не вийшло у мене закінчити рибалочку в той день, тому що і град, і дощ, а потім як линуло. Я не то, що поплавка не бачив би, та я єлі свій велик знайшов. Така стіна стояла, в общем, прийшлося уїжджати. Ну, місяць пройшов і все-таки вирішив закінчити цю рибалку. О, на цьому місці годка сьогодні, в принципі, отлично, і на щуку вона отлично. Потепліло, правда, я думаю, що, мабуть, на щуку це, може, не дуже повлияє, на її жур. В общем, так, підловив я вже живця, ось красноперочка, ось така вона, з півлодошечки, є і менші. Ловив я її на манку з часничком. Так, ну що, забрасуємо наші спінінги на живця і вперед. Так, хто у нас тут желающий? Ага. З рук падає, не хочеться ж її придавити. Так, цепляю, як завжди, вище хребта. Акуратненько. Тому що якщо в хребет загоним крючок, рибу паралізує і вона двигатися не буде. Так, провіряємо. Двигається. Так, глибину я зробив на поплавку метр. Тут глибина зараз метра два по річці. Тому що водичка пішла і піднялась вона. Так, ну давайте цю закинемо під отой комиш. О, хай там плаває. Так, все. Одна є. Берем другу. І крючки, друзі, бачите, які я использую. 11 номер, 10, 11, одинарки, не двойнички, не тройнички. Чого я не использую двойники і тройники? Друзі, я вже провіряв, цепляв. Діло в тому, що коли ловив на двойники, тройники, щука, опа, поплавка нема, йоханий бабай, дотриндівся. Бляха, твою ж дивізію. Твою ж наліво, а, йо-моё. Ушла. Капец. Тобі, пожалуйста. Ушла. Ладно.
Чого я не использую двойники, тройники? Тому що не бере. Не хотіла щука брати. Це вже провіряв не раз так. Не брали і все. Чи не знаю, може живця дали. Може живець не так плаває при двойничку, тройничку. Понятно, що двойничком, тройничком її лучше зацепити. Це ж треба сразу взяла. І ушла. Я її почувствував. Вона прямо ж як корч був. Ну там, мабуть, дебела була. Так, давайте цю ще закинемо. Так, тут теж метр зробити. Хай плаває. Ну, як ото кажуть, значить, не моя. Це ж таке діло. Ух ти, під саме камишик кинув. О, все. Все, живця ми забросили. Тепер тільки залишається ждати. Да, друзі, така ще заметочка. О, коли от у мене топе поплавочок, просто я не бачив, коли він потопив. Обично, як воно в мене топе, я видіржку даю десь примерно 20 секунд. Я не тяну, даю, щоб вона заглотнула цей крючок. 20 секунд я десь відчитую. Возможно, що я сильно рано підсмикнув. Може, там пройшло 5-6 секунд. От, і за чого вона у мене і ушла. Так, а давайте, мабуть, перекинемо цю. А перекинемо її оттуда. Оттуда, де деревинка ото виходить. Правда, оце мені тепер глаз до глаз, щоб не упустити время натяжечки. Не люблю, звісно, цього біготні з міста на місто. Ну, нічого. О, якраз під корч і кинемо оттуда. Ой, хорошо, хорошо. Хорошо. Все, хай плаває. Тут у мене, там у мене нитка стоїть, мононіть. А тут у мене леска 0,46. Ну, звісно, у мене йде поплавочок везде. Теж йде такий длинний поводок, метра два. Мононіть. І тут теж у мене мононіть, де поплавочок, метра два. Ну і потім же поводочок флюорокарбоновий. І це в мене там, на той удочці у мене флюорокарбоновий поводок. А тут у мене нанофіл. Це те, що мені підписчик подарив. Тут нанофіл стоїть. Там виходить як леска, але вона дорога. О, а в ній внутрі як тросик, щось таке. Ну, на 7 кг витаскували щуку на цей поводок, на нанофіл. Не перекусила нічого. І вона еластична. Хороша вона така. Ну, подивимося, подивимося. Її зав'язувати, друзі, не можна узлами. Тому що лопне. Надо в'язати без узловки. Так, пройшло минут 20, поки тишина. Так, у мене тут така мисля прийшла. А не взяти би нам перейти би оті камиші. Там його дуже багато, він рідінький. О, попробувати її там, тому що время. О. А на місці сидіть теж не то діло.
велик я вже сюди перекотив. Ось таке містечко непогане. О, можна буде і вправо закинути одно, можна буде і вліво ще одно закинути. Значить, подивимося, що воно скаже тут. Тут можна і не розмахуватися. Отак. Хай там плаває. Оце закину. Вліво. Звісно, цей камиш трохи мішає. Попробую зараз його трошки зламати, щоб я мог в прольот оцей так закидувати. По прямой. Опачки, тут взяло. Тут взяло. Раз, два, три. Йоп твою дивізію. Ні, ну це що за приколи, а? Ой, блин, это капец. Друзья, выдержку дал все, но вытянул. Просто нема слов, все. В общем, будем казать так, не моя. Ну, бере. Сейчас мы верховодочку подцепим. Оце да. Уже друга ушла. У мене такого ще не було. Ні, було. Ну, не два рази подряд. Ну нічого, нічого. Я її навіть не почувствовав. Тобто я витягнув свободно. Поплавок ушов. Камишик трохи вже взломав, ну ще й порізався. Навіть не почувствовав, як порізався. Наскільки воно цей камиш острий, що як ріжеться, навіть не чувствуєш. Опачки. Ну-ну, давай. Та йди ти в пінь, камиш. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Захватила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Хорош! Мене! Йоп твою ж! Ушла. Я її почувствовав. Друзі, мелка. Мелка. Мелка там грам 400, я її почувствовав. Вона навіть живця не заглотнула. Блін. Ухайдошила мені верховодку, блін. Така наживочка була б. Такий би живець був би хороший. Ну він уже все. Він уже не дихає. А ну-ка, ні, щось двигається вроді, ну-ну-ну. А, ні, все. Все. Так, третя ушла.
Ну, мелка. Цю я почувствував. Мелка, там, ну, говорю, грам 400, не більше, а то може і менше. Синоптику ми відпустили би. Есть. Опачки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, 11, натяжечка. 4. Опа! Ох, да иди сюда! Опа! Опа! Хе-хе! Марила, морила, рыбака и наморила. Так. Что у нас тут? Ну, крючком. Крючок хорошо, отлично зашел в рота. Ну все, дивіться. Оце нанофил. Даже ось проводю пальчиком. Никаких зазубринок немає от її зубов. Вообще. Еластичний. О. Так, ну що, кілушечка десь є у нас. О. Так, що, цепляємо опять живця. Хорошо, хоч я живця підловив, тому що я ж знаю, що це таке. Закинеш один, злетить. Ілі здере, то я на такі случаї підловлюю сюди. Цей раз забросив добряче. Подальше даже. Так, а це у нас стоїть, не дихає. Рух. І живе щось, не хоче бурліть там. Так, давайте подивимося. Може, вона содрала його, а я не бачив. Та ні, на місці живець. Живець на місці. А ну, живий. Живий. Так, тут я не закидаю через голову, тому що як закинув і в камиші. Хоча через голову б. Я б і подальше закину, ну да ладно. Хай поки так. Друзі, це для моїх підписчиків така, ну, від себе невеличкий секретик, так сказати. Як знайти же ту щуку, як же її впіймати? На річці, наприклад. Або на ставку. Ну, будемо розговорювати за річку. Люба річка, яка би вона не була. Де там є щука? Пізньою осінню, коли це морозці, оце, коли мелка рибка, оця, краснопер, без різниці, плотва, верховод, вони збиваються в стайки. І вони не везде по річці плавають стайками. Вони знаходять отміль,
там, де вони вигріваються. Поворотики, залівчики, поняли? Такі карманчики. Оце там мелка риба. Чого разговор веду за мелку рибу? Тому що там, де мальок, там рядом і хищник. І окунь, і судак. Вся хищна риба. Тобто нам не треба шукати щуку, ходити, де ж та щука. Ні, нам треба знайти малька. Находимо малька, де він гуляє, там буде і хищник. Так, все-таки вийшло мені перезабросити цю праву подальше, під ту сторону камиша. Так, тут поки у нас тишина, ну то понятно, тому що поморив щучку. О, вона зараз поки злякалась, там по камишам сидить, глаза квадратні, шок там у риби зараз. Надо время, щоб воно це все успокоїлось. Хотілося б, звісно, друзі, сьогодні хорошеньку щучку витягнути. Хотілося б. Ну а так, як судьба дасть. Опа. Удар був. Поплавочок притопило. Ну-ну, а що це таке? Перший удар посідав воно. Должен зараз бути другий удар. Може мелка. Опа, есть, ну, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Так, нет, это камыш, конечно, плохо. Ух, будет, ты воюешь дивизию. Ого. О, ух ты. О, взяла и направо. Тоже така десь. Та ні, друзі, оце шнурочок. Ще й з п'явкою. Це ж ні, це, друзі, шнурочок. Таку будемо відпускати. Не поняв. Ну. Що таке? Так, щось один удар був і все. Так, давайте відпустимо. Десь грам на 500 тут. Щучка. Так, щучка. Давай, рости. Може колись порадуєш. Кілограма на 3-4. Щось активніше там, мальок. Щось активніше. Живець наш. Де-то, значить, щучка рядом. Оце я замітив. Коли починає мальок нервничати, поплавочок дребіжить, значить, хищник рядом. Готовий атакувати. Оце ж... Так, давайте... Поцепим живця на цю. Ой! А флюрик у мене вже воно... покоцаний. Це, звісно, вже не хорошо, треба міняти. О, усе, як у нас краснопорка. Правда, я не люблю такі здорові цеплять. Вони починають вгору підніматися і починають путати поплавки. Все. Ну-ка ще разочок. Ох ти. Чітко, чітко, як в прошлый раз. Да, друзья, хотів би дуже велике спасибо сказати своїм подписчикам, які допомагають зібрати. Опа, ударчик. Ударчик був. Так, ждем. Які допомагають зібрати кошти на. Ну, вроді чи вхватило. Наверное, вхватило, да. Тяне. І
Ёб твою ж дивизию, ну ты куда ты ж смыкаешь? Вона ж ще время не прошло, не заглотнула. Сам же ж скільки розказав. Ну пресановка миш начала медленно затягуватися, оце ж плохо. От не затягнула, я тоді взагалі б не витащив. Так, це яка вже? Четверта? Ой, нічого, нічого. Плююсь, ну, держусь. Так що, хотів подякувати своїм підписчикам, які допомагають зібрати средства на камеру беушну Panasonic з зумом. Да, тому що моя стара камера втопилася. І зараз я не можу не знімати ні поплавочки. Зараз я знімаю все на екшн-камеру, а це ж таке, все, що воно рядышком, возле мене. Від от першого ліця, так сказати. Камера, вроді би, недорого і стоє беушна. Там десь 1500 гривень. Зараз таке время не дуже у людей. То, звісно, медленно все, ну, нічого, назбираємо. Я завжди оставляю реквізити на камеру під відео в коментарях, так що, друзі, хто хоче допомогти в цьому, хто хоче і хто може, ви можете допомогти зібрати на беушну камеру. Хоч вона і беушна, але вона буде в хорошому стані. Да, друзі, хотів би побалакати по поводу того, що чого я на Ютубі перестав казати, де я рибачу. Публічно, іменно на Ютуб-каналі. Ну, друзі, тут кілька причин. Перша причина – це браконьєри. Ви ж повинні розуміти, що мої відео можуть дивитися люди, які ну, нечисті. Нечисті, які їм треба просто приїхати, висипати сіті, вибрати рибу. О. Друга причина. Є такі люди, їх називають хапуги. Ну, це ті люди, які не знають предела в рибі. І шурують всю, яка тільки попадеться. Мелку. В общем, ви поняли. О. Третя причина – це, друзі, мусор. Мусор, мусор, мусор. І це я не просто так кажу, що я придумав, тому що це все я бачу на свої глаза. Раніше, після того, як я публічно казав, де я рибачу. Понімаєте, я ж рибачу не на платному ставку, де я можу відкрито сказати, ось все тут я рибачу, платний ставок, приїжджайте, ловиться риба. Тому що там є охрана, там орендатор убирає мусор, о, а там, де безплатно, там ніхто убирати не буде. Ну, убирають люди, які люди? От такі, як ми, прості. Приїжджаємо, матюкаємося, убираємо. І опять же, приїжджаємо, убираємо, матюкаємося. О. Так що, друзі, я надіюсь на те, що ви мене поймете. Так що, друзі, це більше обращення до тих людей, хто з мого города, з мого району. Щоб ви мене, ну щоб ви мене прекрасно понімали, чого я це не кажу. Я не за те, що я жадний до риби, що я там, ой, завтра ж приїде другий рибак і буде тут ловити і впіймає мою рибу. Ні, ні, друзі, я не жадний до риби. Я просто питаюсь уберегти те, що хоч поки воно є, і щоб воно плодилося, щоб його ставало більше. О, щоб ви ж потім могли прийти і половити на удочку, теж впіймати ту рибу. І щоб вона вас радувала. А так, як я скажу на Ютубі, ну, це просто буде крах. Повний крах. У мене друзі в Фейсбуці, які додавались, я з ними общаюсь, я їм довіряю, я вже знаю, які вони люди. О, що вони не хапуги, що вони мусор убирають. То, що після себе, то одне, а то, що ще й після других убирають. Тобто я цим людям довіряю, і я можу їм сказати, де я рибачу, тому що я їм довіряю. А тих людей, яких я ще не бачив, не общався, ну як я можу довіряти? Так що, друзі, пойміть мене, пожалуйста, правильно. Так, опа-па-па-па, вроді взяла на крупного. Блін, вона камиш втягнена, не можу считати тут більше.
Эй, ёханый бабай, ты, молодчуха, ё-моё, на крупного живца взяла. Эй-яй-яй-яй-яй. Так, давай, укай своего деда. Хватит мне живца сдирать. Давай, вперед. Ой, така голодна була, блін. Той живець почти вже як ти. Вперед. Ух! Блін, в мене скоро такий живець закінчиться. Скільки в мене тут живця осталось? Ну, 4 штучки. Эй, горобці, вы чё? Горобця тільки чуть не збив, блин, тим живцем. То був би ти горобець з живцем. Угу. А ну-ка, попробуем, наверное, трошки глубину меньше сделать. Опа, уже взяло. Так ты представляешь, а? Та ну ёпперце, ты пята уже. Тьфу, твою ж дивизию, блин. Не даю выдержку, потому что в камышек затянуло, в камыш уже тянуло. Ё-моё. Да, место хорошее, ну. Да. И такое бывает, и такое. Да что ж таки не могу пробить. О. У меня там осталось 2 живца мелких. Ну ладно, еще раз попробую. Еще раз попробую. Опа. Блин, чуть в камыш не влетело. Нема времени давать выдержку там. Оно все узенькое же. Забросим цей живець. Давайте попробуем ось прямо кинуть. Таке окошко есть. О! Ну, хай там побуде. Ну, я думаю, то, наверное, не крупно было. Потому что поплавок ушел, пішов в камыши. Ну, когда я дернул, то есть свободно дернул. Скорее всего, там была невелика, просто ухватила живця и
І коли я смикнув, воно здерло того живця. Просто з крючка. Бо якби крупна, то воно б з крючком хапануло. То я б хоч почувствував, що щось є. Ага. Ось я опять удар. Ну, попускаю, даю время. Опа, тут ти диви, як рве. Опа, і камишей. Я ж казав, і все, і кирдик. Все, затягнула за камиш і все, і ушла. Ну це, друзі, було хороше, я її почувствував. Я-моя. 600. Капець. Ну, блін. Ладно. Продовжуємо. Я знаю, як ви зараз там матюкаєтесь. У мене вже лицо і вухи горять. У мене самого зараз, знаєте, таке відчуття і состояние. Ну, що ж я зроблю, друзі? Ну, место, оно вроде хорошее, но для щуки тут много спасения. Камыши и мало чистого. Для рыбака плохо, а для щуки хорошо. Это хорошо, хоть я вытянул, а не зацепился там за камыш. То я знаю, может, пообервал бы. Ну, крючок би, може, обірвав би флюрокарбона, він там якраз покоцаний зараз. Його, взагалі, треба було поміняти. Ну, вже міняти не буде, не сьогодні. Нема времени, вже вечеріє. Не хочу, це все время. Тому що я переділую там. Сам в'яжу і переділую. Блін, поміняв місце, вже взяла одразу. Так, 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 ну, натягуй. Раз, два. Ну що, поїхали. Ух ти, ти дивишся, що твори, а? О, ну це вже более-менее. Це вже така кілограмчик десь є. Блін, мені треба ще велосипед забрати, щоб не сперли його там. Так, в мене там ще один живець залишився. І один тут. Так, все, друзі, зараз під велик опять позабрасуємо. Последний из Магикана. Поміняв місце, тому що вже там полчаса побув, тишина. Видно, щука пожаліла мене. Думав, хватить вже розстраювати рибака, давай відкажемося в нього брати. Не, місце непогане, ну там, друзі, витягнути тяжело. Узенько, узенько, все узенько, камиша багато. Оп-оп-опчки, взяло. Так, попускаю, даю выдержку, потянула, давай, тяни, тяни свой камыш, я тебе не дам туда затянуть. Иди сюда,
Ух ты, ты диви, яка там щось хороше. Вроді би щось таке. А ну. Хе-хе-хе. Така грам 600. Блін. Щупачок. Жива моя наживочка. Я вже не жива. Эх, і ці будемо відпускати. Мелка, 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 мелка. Не знаю, щось у нас. Так, ой, блін, хоч би її тут. Блін, і глаз не задіть. Ой. Блін. Зараз буду операцію проводити. У мене там інструменти є. Правда, до велосипеда. Надо якось крючок аккуратно витягнути, щоб глаз їй не повредить. Ну, все, нажив. Все, мене, кстати, одну я витягнув, тому що, короче, зацепився той, що я закинув зліва, живець обірвав, смотав той спінінг. Той взяв, перекинув туди. А живець уже все. Що живця у нас вже, наверное, не буде. А ну. Та ні, вроде дихає. Ладно, зараз. Ладно, камеру виключаю пока, друзья, бо у мене тут батарея уже осталась 6%. Надо попробую ще раз забросить, може щось хороше витащим. Так, друзья, вроде живець ще двигається, питається. Боже, бідний живець, побитий, побитий уже тими щуками. Ой. Так, все, свет включили. Підзарядив трохи батарейку. О, в общем, сидим 10 минут, якщо ні, все, їдемо додому. Та бідний той живець уже побитий тими щуками. Він, по суті, там почти не ворушиться. Може, навіть і трупом зараз плаває. О. Ну, ще 10 минут і побачимо. Може, що і візьме. Так, все. Сматуюсь, хорош, хороше. Сегодня так пилюлей получил от щуки. Ох, я попав сегодня под раздачу, друзья, блин. Ну что, итог. 5 штук ушло. Ну, будем так казать, конечно, вина моя. Вона моя, тому що не діла видержку, ну все за те, що, тому що дуже сильно плотний камиш і чистого дуже мало, води чистої мало, вона в камиш втягувала, там видержку, ну куди давати, ну раз дав видержку, о, це п'ята як ушла, що в камиш затягнуло, це благо то, що я витягнув всю снасть оттуда. О. Дві взяли, одна десь така кілограмова, друга десь, ну грам 900. Ну і 3 гвоздика випустили. Хай ростуть. Так що, друзі, от така рибалка буває. Ну, следуюча рибалочка, друзі, хочу по річці проїхатися. Знаю такі міста, і глибини там, і корчі. Ну, щоб крупну щуку піймати. Крупну таку, ну, кілограма там, ну, 2. Ну, 3. Тобто охота за крупною щукою. Трофей. Так що, друзі, якщо ви ще не підписчик, обов'язково підписуйтесь, буде цікаво. Я не тільки рибачу на хищника, я люблю і на карасика, ну і на коробця, ну так як коробця у нас по річці і вблизі мого району практично взагалі немає, то можливості його піймати практично взагалі немає. Тобто по мирній рибці я і по хищнику, так що разнообразие на каналі у нас повніше. Я і зимний рибак, і літній, в любу погоду. Ну ви самі сьогодні бачили на відео. Так що, друзі, я з вами не прощаюсь. Як завжди кажу, до зустрічі. Не забувайте за лайк під відео. Да, друзі, ну і якщо вже хочете допомогти забирати на камеру, то навіть ваші 5 і 10 гривень дуже в цьому поможуть. Всім пока. А в рибалке вам ни хвоста, ни чешуї.